Як воцерковляти молодь і чи є для неї місце у сучасній церкві? Про непрості питання місії серед молодого покоління поговоримо у черговому випуску програми «Церква і суспільство». Спілкуватись будемо з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Добрий вечір, Владико. Добрий вечір. Владико, дехто вважає, що молодь значно менше активна у парафіяльному житті, ніж старше покоління. Дехто сприймає це навіть як певну аксіому. Скажіть, чому так? Якщо людина нецерковна зайде в наші православні храми, то вона побачить, що більшість – це люди вже такого літнього віку. І тому може статися враження, що дійсно основу церковного життя складають саме такі люди старшого покоління. І тут є декілька причин такому явищу. По-перше, треба сказати про таку психологічну передумову. Справа в тому, що з віком людина переоцінює взагалі життя. І в молодості кажеться, що смерті немає, і мало хто із нас задумується над тим, що буде потім. Але з роками все стає по-іншому. І вже коли ми перешагаємо поріг зрілого віку, ми розуміємо, що життя має кінець. Смерть осмисляється вже як невід'ємна частина взагалі нашого життя. І питання про те, що буде потім, воно вже є не теоретичним, а є питанням такого життєвого досвіду. І тому частіше всього люди, задумуючись над вічністю, над сенсом земного життя, приходять до Бога. І люди, які в молодості ходили до храму, вже в такому літньому віці, вони стають особливо церковними. Це життя церковне для них вже невід'ємна частина взагалі дня, місяця, року. І багато таких випадків, коли люди в молодості не ходили до храму, але вже з роками вони починають, опять же, задаючись цими питаннями сенсу життя, приходять до храму і стають людьми воцерковленими і глибоко віруючими. Крім того, є ще одна причина, яку маємо мати на увазі, коли говоримо про те, що основу церковного життя складають саме літні люди. Справа в тому, що ми прожили непросту історію ХХ століття, і ця історія, вона не закінчилась, вона має свої наслідки і в сьогоденні. Багато із нас пам'ятає на своєму досвіді, що в ті радянські часи будь-яка людина, яка просто зайшла до храму, вона потрапляла до уваги партійних органів чи, можливо, навіть деяких органів спеціальних. А хлопець, якщо хотів вступити до духовної семінарії, він витримував особливий тиск. І цей тиск був не тільки до нього направлений, а на всю сім'ю. І могли бути навіть наслідки по роботі в батьків, в родичів. Робилося все для того, щоб відвернути цього хлопця від бажання бути священником. Тобто в ті часи молода людина мала виборювати своє бажання бути церковною людиною. І тому такі наслідки тих атеїстичних часів ми маємо і сьогодні. І сьогодні, хоча вже немає зовнішнього тиску з боку влади, але сама культура, вона направлена на те, щоб молоду людину відвернути від релігії, від церкви. І це, опять же, відголосок того, що було в нашому ХХ столітті. І тому ми бачимо, по-перше, з роками, що ситуація міняється, тому що поступово молоді люди отримують і освіту, і в дитинстві мають можливість відвідувати воскресні школи, вони потім продовжують своє церковне життя і приходять самі до храму і потім приводять вже своїх дітей. Ситуація поступово міняється, але ще раз хочу наголосити, що відголосок от тих часів такого відношення, що в церкві мають стояти тільки люди літнього віку, дідусі, бабусі, він ще такий живучий і сьогодні. Тобто для атеїстичної влади мав значення вік парафіян, і тому вона цілеспрямовано діяла на молодих людей. А от, власне, для самої церкви, чи принциповим є вік її парафіян?
Церква Христова, як чадолюбива мати, приймає свої материнські обіймі будь-яку людину, незалежно від віку. Чи це дитинка, чи це людина молодого віку, чи це людина літня, чи вже пенсіонер. І тому священник завжди має бути готовим надати ту допомогу і має зробити все, щоб людина, яка переступила поріг храму православно, відчула цю любов Церкви Христової. В той же час ми усвідомлюємо, що церква – це не стіни храмів, а це спільнота людей, яких об'єднує віра в Господа Ісуса Христа і стремління жити згідно з заповідями Божими. А життєздатність будь-якої спільноти виявляється через наявність в ній молоді. Будь-які соціологічні дослідження якраз і акцентують свою увагу на віковому такому зрізі парафіян. І авторитетність будь-якої релігійної спільноти також виявляється через наявність в цій спільноті молодих людей і особливо молодих покликань. Тобто, оскільки людей, молоді, є воцерковленими і активними парафіянами, скільки є молодих людей, бажаючих бути священником, скільки молодих людей мають бажання отримати чернечий постриг, це особливо важливо, тому що саме через черниче життя якраз виявляється жива сила Церкви Христової. І тому саме от в цій парадигмі, в цих таких показниках виявляється авторитетність церкви в суспільстві. І тому, як в ті радянські часи, коли саме на молодь були направлені основні сили боротьби проти релігійної свідомості, проти релігійних бажань, так і тепер священник, церковні люди мають мати на увазі, що особливу увагу треба приділяти самі молоді. Це не просто сьогодення нашої церкви, це майбутнє нашої церкви. Ви сказали, що мотивація перебування в церкві для літніх людей пов'язана з переоцінкою життєвого досвіду, з очікуванням смерті. Чим в такому випадку може бути вмотивована молодь? Адже вона про смерть ще не замислюється, їй рано. Пастирський досвід свідчить про те, що люди дуже по-різному приходять до церкви. Навернення до Бога може бути результатом чи таких інколи навіть важких, довгих релігійних пошуків. Це може бути результатом читання філософської, мабуть, інколи і художньої літератури. Чи це може бути результатом якихось життєвих потрясінь. Взагалі, треба пам'ятати, що в цьому світі діє промисл Божий. І цей промисл по-різному, але дуже уважно веде кожного із нас по цим дорогам нашого життя для того, щоб ми досягли царства вічного, царства Божого. І тому дуже важливо розуміти, що завдання священника полягає в тому, що не просто людину якимось чином привабити, притягнути до себе. Завдання священника в тому, щоб допомогти людині знайти себе в цьому житті і показати правильні орієнтири. Але цікаво те, що соціологічні дослідження нам говорять про те, що сучасна молода людина при плануванні майбутнього майже не враховує релігійні цінності. Дійсно, кожна молода людина хоче бути щасливою в сім'ї, хоче отримувати ту професію, яку вона любить, хоче мати матеріальний достаток. Тобто, от в цих питаннях місця релігії майже немає. І тому, дійсно, священнику, місіонеру в цьому випадку може бути нелегко. Але тут є інші питання, інші можливості. Наприклад, коли молода людина замислюється над майбутнє, над створення своєї сім'ї, то дійсно всі вважають, що сім'ю міцну не можна створити без любові. Але ця категорія якраз вже має релігійний характер. І тому священник, який має пастирський досвід, він може підійти до людини і вже пояснити, що це таке любов. Тобто із таких моральних якихось елементів можна говорити з молодою людиною про такі вже серйозні питання. Тобто, як прожити життя, де тут місце совісті, сумлінню, як жити так, щоб і
тебе любили, і ти зміг терпіти і любити інших. Тобто це вже такий індивідуальний підхід священника до молоді. І слава Богу, у нас більшість священників мають пастирський досвід, і вони працюють з молоддю, враховуючи і особливості сьогодення, і особливості кожної людини, яка приходить до храму. Як ви оцінюєте рівень залученості молоді у сучасному житті церкви? Оцінка може бути завжди при порівнянні. Якщо, наприклад, зрівняти час 30-річної давності, тут можна сказати, що дійсно 30 років назад, коли держава відказалася від атеїстичної пропаганди і взагалі від таких якихось рамок дуже серйозних і міцних відносно молоді, тоді ми пам'ятаємо цю границю 1980-х, початку 90-х років, коли молодь просто масово приходила до храму, багато було хрещень, багато людей, молодих хлопців вступали до духовних навчальних закладів, дуже багато молодих юнаків і дівчат приходили в монастирі, і тому в церкві були такі масові відкриття і монастирів, і відкривалися і духовні навчальні заклади, і молода людина дуже активно брала участь у периферальному житті. Але з початком 21-го століття ситуація змінилася. Хоча немає зовнішніх обмежень з боку влади, але ми не бачимо такої кількості бажаючих і вступати в духовні семінарії, в академії. Немає так багато людей, які бажають прийняти чернечий постриг. І тут є інші вже причини. Ми бачимо, що така секуляризація суспільства, яка розвивалася на протязі останніх десятиліть в Західній Європі, вона поступово переходить і на українське суспільство. І тому саме ця парадигма секуляризації, вона відіграє велику роль у вихованні молодих людей, і вони от з самого початку свого життя якось не проявляють свої такі бажання релігійного характеру. Але ми розуміємо, що це все проходить з віком, і робимо все для того, щоб свою роботу вибудовувати так, щоб кожна людина, молода людина, мала можливість прийти до храму, отримати відповіді на ті питання, які її турбують, і отримати насамперед ту допомогу, яка так необхідна в такому віці, віці вибору, віці особливих якихось, можливо, потрясінь чи навіть якихось тупіків життєвих. І тому церква працює в цьому напрямку. Але узагальнюючи картину, все ж таки підкреслюю, що зараз молоді приходить менше, ніж у 90-х роках, наприклад. Тобто це якийсь інший виклик, не пов'язаний з атеїстичною владою. Як церква реагує на цей виклик? Сьогодні Українська Православна Церква приділяє важливу увагу в роботі з молоддю. Працює синодальний молодіжний відділ, який і коригує всю роботу. Ми розуміємо, що відділ не може вибудувати всю роботу, але він коригує ту роботу, яка проводиться на парафіях. Досвід також свідчить нам про те, що успіх мають особливо поза богослужбові заходи. Тобто такі заходи, які об'єднують, скріпляють молодь в бажанні допомогти. А тих, кому потрібна допомога, в нашому суспільстві досить багато. Це і люди вже такого преклонного віку, це люди з обмеженими можливостями, це і молоді такі люди з цієї категорії. Тобто любов і співчуття, милосердя, воно об'єднує молодих людей для того, щоб вони проявили свою внутрішню енергію. Є також багато при парафіях наших творчих гуртків, які об'єднують молодих людей по тим бажанням, можливо, інколи навіть професіональним, але все має серцевину релігійне виховання. В останній час також в церкві багато проводиться і спортивних змагань, це і парафіальних, і єпархіальних, і навіть по духовним навчальним закладам. Тобто можливостей об'єднати молодих людей є дуже багато. І ми в цьому напрямку працюємо для того, щоб люди
поступово вицерковлялися і отримували те, що необхідно для життя. Для життя необхідно не тільки матеріальний успіх, необхідно ще те, з чим живе серце, чим живе душа, а це Бог. Ви заговорили про нові підходи у роботі з молоддю, і я згадав цікаву тенденцію, яку спостерігаю в житті деяких священників. Вони вважають, що з молоддю треба розмовляти її мовою. Тобто буквально спілкуватись за допомогою сленгу, разом з нею співати реп, включити якісь цікавинки в богослужіння, робити інсталяції в храмі і так далі. Скажіть, наскільки цей підхід виправдовує себе? Це дуже важливе питання для будь-якого місіонера, тому що ми розуміємо, що проповідувати Христа тій чи іншій спільноті треба мати на увазі, чим ця спільнота живе. І тому ми знаємо із історії, що проповідь і місіонерство, наприклад, в Африці, в Аргентині чи на Алясці, мала свою специфіку. Є навіть такий термін інкультурація – це заглиблення місіонера в культурне середовище, яке допомагає йому таким чином проповідувати Христа. І тому дійсно для місіонера, який ставить перед собою завдання привести молодих людей до Бога, до Христа, до церкви, треба розмовляти з молоддю її мовою, знати цю субкультуру. Місіонер завжди має пам'ятати, що він належить до церкви, а церква не обмежується якимось зрізом суспільства, чи якоюсь групою культурною, мовною, чи якось іншою. Церква універсальна, вона об'єднує людей всіх культур і різних вподобань. Тому місіонер серед молоді дійсно має бути з одного боку своїм в середовищі цієї молодіжної субкультури, тобто має розмовляти її мовою. В той же час він має мати внутрішні духовні сили не злитися з цією культурою. Місіонер має показати велич Божественного Откровення, має показати, що Святе Письмо є над будь-якою культурою. Але в той же час про це треба розповідати доступною мовою, тими можливостями, щоб молоді люди це і зрозуміли, і сприйняли. І це завдання дуже важке і важливе, і тому я хотів би побажати Божої допомоги всім місіонерам, які трудяться на цьому поприщі серед молоді. Це дуже важлива справа для церкви і для тих молодих людей, які поки що не знають, що таке церква, хто таке Бог, чи, може, знають тільки з книжок і частіше всього з якихось негативного характеру. І дуже важливо, щоб священник, місіонер насамперед показав любов Божу, яка проникає в цей світ до кожної людини. Людина, яка сприймає Бога, і людину, яка ще поки не відчуває цей призив Божий і не відчуває цю благодатну силу, якою живе цей світ. І наостанок запитання про ваш особистий досвід. Яку зустріч із молоддю ви запам'ятали як найяскравішу і як найціннішу для вас? В цьому відношенні для мене ваше питання і важке, і просте, тому що майже все своє свідоме життя я пов'язаний з молоддю, тому що був багато років викладачем, а потім і ректором духовних шкіл. І тому вся моя діяльність, так чи інакше, була пов'язана саме в спілкуванні з молоддю. І тому кожен день щось приносив нове з точки зору бажання, енергії, реалізувати такі проекти християнського характеру, якщо я спілкувався саме з студентами. Але, можливо, я хотів би тепер сказати про інший випадок, який зовсім був недавно, я про нього вже майже говорив, це зустріч з волонтерським рухом «Парасолька». І я там побачив в презентації очі тих людей, які показували свою роботу. І це дійсно вражає і надихає, тому що молоді люди, серед яких є і ще не одружені, а є навіть одружені, які продовжують працювати в цьому напрямку. І вони допомагають людям різного віку і різного стану. Наприклад, я згадую навіть обличчя і міміку лиця дівчини, яка розповідала про свій особливий випадок. В метро, в переході точніше, вони
зустріли людину, яка просила допомоги. Людина, в якої вже згнибала нога, гангрена почалася. І вони запропонували свою допомогу, але сказали, що вони віруючі, вони від церкви. І ця людина, незважаючи на те, що вона така хвора, але чомусь в неї настрій був антицерковний. І ця людина навіть не хотіла прийняти ніяку допомогу. Але молоді люди знайшли можливість так по-молодому все ж надати цю допомогу. І вони відвезли людину до храму, а потім священник зв'язався з лікарем, відвезли в лікарню. Потім оголосили збір грошей, тому що операція коштувала досить багато. Ці гроші знайшли, зберегли ногу. І ця людина поступово від такого настрою антицерковного стала церковною людиною. І тепер вона кожен день приходить до храму, причащається. Тобто, коли ми говоримо про роботу з молоддю, ми не маємо просто говорити про якісь масштабні проєкти. Хоча вони також потрібні. Ми маємо завжди на увазі те, що Бог любить кожну конкретну людину. І кожна людина, яка потребує нашої допомоги, може отримувати любов Божу через нас. І тому молодість вона завжди така енергічна, і вона завжди відкрита і до радості, до любові, і до таких бід людських. І тому я вдячний Богу, що є така можливість спілкуватися з молодими місіонерами, які приводять до Бога і своїх сверстників, і які допомагають людям, і вони стають з невіруючих, інколи навіть із таких богоступників чи антицерковних людей, от такими глибоковіруючими і церковними людьми, якими став цей чоловік, про якого я тільки що розповів. Дякую, Владико, за щирість і за власний особистий досвід. Храни всіх Господь. Друзі, ми спілкувалися з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Нагадаю, що тему наступної програми можете обрати ви. Пишіть, телефонуйте, контакти ви бачите на екрані. З вами була програма «Церква і суспільство». До зустрічі рівно за тиждень.